В Україні набуває обертів програма «Прихисток», що дозволяє людям з регіонів, де ведуться активні бойові дії, знайти безкоштовне житло всередині країни або за кордоном. Як працює проект і хто ним користується, дивіться в нашому сюжеті. Волонтерська ініціатива «Прихисток» запрацювала 24 лютого, коли з найгарячіших точок України почалась евакуація людей. Наразі сайт з оголошеннями про безкоштовне житло відвідало 2,5 мільйони осіб. Серед них і Христина з Маріуполя. Дівчина з 9-річною собакою Джесі дивом встигла на останній евакуаційний потяг, а завдяки сайту знайшла житло у Києві. Зараз, коли нема роботи, нема грошей, ти не можеш зняти собі житло, і тобі треба десь жити. Наприклад, звичайні прихистки, там, типу, не знаю, хостелів, то не дуже зручно, тим паче, якщо ти з дитиною або з собакою, то не то трішки. І так, завдяки цьому сайту можна щось собі знайти житло, хоча б на час на якийсь. Організатори сайту, щоб полегшити пошук, розробили фільтри, що допомагають власнику житла проінформувати, скільки людей, якої статі і на який час він готовий прихистити. А всі, хто шукає дах над головою, може поскаржитись на оголошення, якщо воно не відповідає дійсності або господар квартири чи будинку вимагає гроші за проживання. Христина під час пошуку оселі довелося познайомитися з диваками. На той момент я написала, здається, 3 людям, і не дуже такі приємні відчуття були, бо перший написав, що будемо жити, спати разом, другий питав, чи вмію я варити борщ, щоб йому його варити, а третій хотів спочатку, щоб я написала йому в Телеграм, і вже потім дзвонила, щоб, я так розумію, фотографії мої подивитися, чи візуально я йому підходжу. Христину разом з Джесі залишив у себе біженець з Білорусі Олег, який вже 2 роки проживає в Україні. Хлопець каже, що досвід такого виду волонтерства здобув давно, коли приймав у себе співгромадян, що тікали від білоруського політичного режиму. Коли почалася війна в Україні, Олег опинився в Бородянському районі, де навіть встиг допомогти місцевому ТРО. А потім вирішив повернутися додому, до Києва. Коли непосередньо я вже повернувся, я понимал, что один из моих вариантов участвовать в победе – это помочь кому-то найти дом у меня. Была просто цель, что я хочу помочь, причем мне было совершенно неважно, кому. Я понимал, что кому-то из переселенцев, но мне не было каких-то требований. Естественно, сразу же по запросу Гугля вийшов на прихисток. За словами Олега, умови, у які ви поселите людину, що щойно втратила все, дуже важливі. Государство, на мой взгляд, справляється з предоставлением той самой крыши над головой, но помимо крыши над головой нужна эта самая адаптация. И, на мой взгляд, то, что я дал возможность Христине жить в той самой городской среде, в нормальных условиях, позволило ей как-то быстрее отойти от ужасов потерь. Проєкт допомагає знайти житло не лише на тривалий час, але й на один день. Часто такою послугою користуються волонтери, що кілька діб перебувають у дорозі. Киянин Андрій Піпко та його пухнаста помічниця Зуся прихистили на ночівлю вже 8 людей, що евакуювались на захід через Київ. У мене є зайве ліжко, і тому кому було потрібно там десь в Києві на 2-3 дні десь якось переночувати, то я був не проти. Я можу підказати все, що я знаю, там інформацію пошукати в інтернеті. Можу нагодувати душ, рушник, психологічна якась розгрузка, там допомога таке. Всі люблять мою собаку. Власникам житла можна реєструвати на сайті не лише квартири у містах. Зокрема, будинки у селах користуються шаленим попитом серед багатодітних сімей. Чи є сенс людям, які живуть, наприклад, в селах, або які мають нерухомість, якийсь, не знаю, будинок чи квартиру в селі, реєструватися на сайті? Звичайно, що сенс такий є. І зараз ми говоримо про те, що зі сходу, з півдня переселилась величезна кількість внутрішньопереміщених осіб. За різними оцінками, це там 7-8 мільйонів осіб. Звичайно, що їм потрібно десь розміщатися, і не завжди це бувають міста. Прихисток працює і за кордоном. Уряди Хорватії, Чехії, Латвії, Литви, Польщі, Словенії та Великої Британії виплачують компенсації своїм громадянам, які приймають українців у власних оселях. Для тих, хто за кордоном прихищає українських біженців, то це, відповідно, ініціативи їхніх урядів. Тобто, якщо ми говоримо, умовно кажучи, про там Польщу,
Це країна, яка прихистила чи не найбільше переселенців з України на сьогоднішній день, то там є програма польського уряду, яка передбачає там компенсацію порядка 250 євро за розміщення у себе українського біженця. Компенсацію отримують і українці. Наразі це 450 гривень за кожну зареєстровану внутрішньо переміщену особу на місяць. А з початком опалювального сезону господарі отримуватимуть по 900 гривень щомісяця. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».